друг наших гір, пастушок. А де він живе? Щади, на чиї вам калині? Чом він так смутно грає? Оповідать історію Ленковини і Ленки. А вона є смутна і трагічна. Чого? З вильоста хтів, з вилюдатіш. І він о тим грає? Є. Послухай уважні, а буде знав швидко. Ніч не розумію. Поможу. Гори, наша дорога гори Карпати, живеме в вас, ех, так по правді, то трудно повісти од як давна. Єдне повідають, що буде уж 10 віків, а друге, що дуже менше. І кому ту вірити? Я не знам. Найся тим займують мудриш, професорове, докторове, історик. Для нас лемків найважніше є то, що нам ту є баз добре. Швидкого маємо повно, але біди найбільше. Бідіся, родиме, біді жиємо і в біді вмираємо. І хоч лемки суть тверді і то роботи люди, але якось ти біді ради дати не можуть. Другої речі, котрої нам не бракує, то каміння. Ти ще не рушиш, сяди вокол. Вистачить посмотрити довкола себе, щоб ще переконати, що бесідую щиру правду. А й лісів нам не бракує. Некотрим підійшли аж до самої хижу, до порога. Так і то з них газдова. Як суд ліси, то суд і вовк. Колиси натрапили наш на п'ятьох. На щастя розійшлися ще згоді. Вони втекли до ліса, а я на дерево. Певні ж вони хтось нікого не бояв, але обі сторони узнали, що ліпше розійтися згоді. Потрати знати, що лемки то спокійні люди. І ніхто з ніким не гадали оказії до злати. Може лем вруч моєї жени Олени, але в кожному товаристві, навіть найліпшим, найдуть унятки. Таким унятком є стіж слово лемко. Так направду, то ми себе називаємо руснаками. Але же посідуючи, це треба чи не треба виповідати слово лем, то наші сусіди поляки злосливо назвали нас лемками. І як підеш до міста на ярмак, то ніхто на тебе не поїсть іначе, як лемко, в уряді так само. І так перекстили нас з руснаків на лемки. Самих поляків в наших хорах є не дуже. Жив між нами однедавна. По-перше, мені в нашому селі тіж був єдин. Але як в 39-му пішов боронити Польщу, то слід по нім загнав. То само було і з нашими молодими хлопцями, котрі тіж пішли боронити бідної Польщі перед німцями, хоч нич доброго од неї не зазнали. І така є лемківська доля. Замало нас, щоб мати самодільну державу. І за те, що якийсь час мусимо за других наставляти голову. І самі ми за то бити. Так було за Австрії, так було за Польщу, так було за Німеччину і так іще раз за Польщу. Чоловіки живемо в наших горах. І хоч десь по світі переходила воєнна вітернича, то ми з нею якось не відчували. А як такому ж бракувало хліба на Лемковині, то продав чий свій маєток і з цілим родином виїжджав до Америки і там поглядав. Некотрі пізніше верталися назад і били ту великими панами, але ніхто їм того їх багатства не завиджував. Кожен жив як міг, а
шибко жили спокійно. Нещастя почали приходити на Лемків з початком Першої світової війни. І так уж є до Гнеста. Як пам'ятам, при 133 роки през наші села в Карпатах прийшли війська найружніших держав. Мадярські, австріацькі, російські, німецькі, українські, чеські, словацькі, польські. Так шості з них служили і наші хлопці. Хоч не все знали, за що і за кого вмирають. То саме було і з нашими робітними і спокійними людьми, котрі ніколи не мішалися до політики. Ту і там почалося гадати, що то якийсь звільос завдявся на Лемковину і руками чужих держав почав її нищити, а меже її люди силати сизи і терпіння. А швидко почалося в серпні 1914-го. Мав я хто до 16 років. Мої няньо, а твій дідо Трофан, знали читати і писати. А в тодішніх часах мало хто зо старших хто то потрафив. І сталося так, як я думав. Маме війну. Перечиста дівна? Може, не так цілком мирно. То Австрія з Росією, коли під конець червня Сараєві застрілила австрійського наступника престола архікнязя Фердинанда. І чув їм, що не буде з того ніч доброго. І вчора Австрія виповіла Росії війну. А, наче в Людбортаки. Ми маємо важливі справи на голові. Нетки треба буде овець косити і щіно збирати. Ей, але Австрія оголосила мобілізацію. Яку за мобілізацію? А таку, що будуть брати до війська. Тебе хіш? Думав, що ні. Таки, як я, по 50 не беру. Але гірше буде з Василем. Таких молодих, як він, можемо найперше. Нігде не піду. Годівим силу, щоб так сталося. Але боюся, що недовго і тебе заберу. Те, що вгори там я не найду. Найдуть. Дітино, ти ще не знаєш, що до військова шандармерія. Так тя буде довго оглядати, покляття не найде. Ти ж не йде не може одного рятунку. Рятуна є все. Швидких регрутів нараз не возьму. Ми возьму тих, котрий визначить шовтець. На нього не є що ще озирати. Посварений, що з ним там ті місяці тепер ще нам є добре. Бо не треба вивощати в хати там, де дя не хоче. Всі мене захотять, як Варвара буде дівчити по 30. Видадуть їй перше, як тобі ще здає. Ані ще не буду на тебе озирати. А за шовтисом ще сігнески повишідую. Задався. Хочу, щоб ти посилив за що того гада. Ображай старшого від себе. Добрі дроби вже ти дівку не дав. Бо я їм ти ж так зробив. Бо засмаркати до женячки. До того? Василь! Ні! Вигни граблі! Чув єс? Бачте, няня. Закару зробиш іще єдний, то тя може хоцку, навчись хоцку зрозуму, а тепер можеш піти, де ще ти подобаєш. Пробач, Мутрофан, прошу тя. Не мішайся ти, доцько, він уж має свої роки, вже мусить знати, що робить і що бешідує. Ще раз вас прошу, пробачте, няня. Ліпше буде, як собі піду. Васильку, дітино! Почекай! Полетів. І ще зробить собі дашто злого. Не бійся, на вечір ще верне. Перваний то може і їзд, але не глупий. Бо не треба б було припоминати Орла. Самі звіді, як він то іще пережив. Дитяча люба з усотку рази ще влюбить і отлюбить. Стенто, ніколи не знати. Часами то перший, то й останній раз. Пам'ятаєш, як з нами було? Ну і ж та іншого би візьме.
Одразу ж ми знали, що ми для себе створені. І родичі нам були прихильні, бо хотіли заврати межу, котра ділила наші ґрунта. І то Гнеська ділить. А то ж добра наша воля, що ми приказали свою ойцовизну, твоєму брату Асафатові. Інакше поїхав би до Росії за хлібом, бо вшитки їхали в Америку, а він акурат в другу сторону. І до Гнезьки вишідує, що там є найліпше. Москофіль ще нашов. Як і там з нього Москофіль? А ні читати добре не знає. Я не маю російські задарми дойду. О, Божа мати, то по тебе. Тікай допомоги. Може, там не зазріє? Певно, хотів напитися води. Горячо Гнезьки, як пеклі. Дайте, пане. Танки! Пане? Назвиска. Костя, можу знати, що ще стало? Шайк! Антфорте, ну, а в мене праге? Подаме! Тихо, відповідати вам на питання. Ім'я? Трофан. Так, Трофан. Es schön. In Österreich, Hungarischen Kundschaftsstelle bist du ein Moskofil. In der Austrijskou službou speciální Kundschaftsstelle ty Moskofil. Kto prošu? Sein kein Dunkel. Du weißt genau, um was es sich handelt. Не роб себе вортака, добре знає, що ще раз ходить. Прищігам Богу, жені! Ну, Батіст, роди ще пише. Ну, Лікст, роди ще... Тайтунка! Нове время, хаос народа, und selbstverständlich Karpatsko-Rus. Prenumerujesz ruskie gazety i knyżki. Hołd narodu, Nowe Remia i oczywiście Karpatsko-Rus. Austryjski też. A, und das schon gesetzlich. Du gehörst der Reisestube Nikolai Kaszkowski. To już do. Należysz do czytelni Mikołaja Kaczkowskiego. Należu. I wszystkie, które znają czytać, należą. Desen weißt du genau, dass eine Tomoskale Organisation ist. Du bist eine russische Szpion. Ty dobrze znasz, że to promoskowska organizacja. Ty ruski szpion. Nie, ja się nie zajmuję polityką. Es schadet nichts. Es reicht aus, dass du Lemko bist. Lemken wurden durch österreich-ungarische Kundschaftsstelle als Russen anerkannt. Ihr sprecht die Sprache. Geht in die russische Zirkel. Legt russische Fischer und Zeitungen und wartet auf Batjuschka. Aber ihr werdet ihn nicht erwarten. Nach dem Befehl unseres gnädigen Herrscher Kaiser Franz Josef der Erste seid ihr verhaftet. Ze szkody starczyć, że z Lemką. A Lemkiu? Madziarskie służby specjalne kursza sztelle, zarachowane za Rosjan. Wysiluje te tym samym językom, chody tego cerkwy, czytate ruskie gazety i kniżki i czekate na baciuszku cara. Ale się chora doczekate. Z rozkazu wyłostyła nam panu jeszcze o kajzera Franza Zohata. Szoho, aresztujemy te. Aresztuję te, a zawsze. Ale czuł was? Lem za to, bo mlemko.
От і ціла моя вина. Гену, так паче! Вінен! Колес бешіде, йдеме! Позвольте му, пане, я ти поскала з хліба на дорогу. Я зізумнітіш! І містера гунгарішен фейкен трот. Зогар аут, фірді пайде. Не будемо уж потрібний. Так ти його горші ні хліба не бракує. На вороги тиш. Okay. Auf Wiedersehen. Талерхоф, невелика місцевість в самому серці Австрії, зараз під Альпами, стала ще символом великої мукленків, котра зостала посуджена о промосковську симпатію. Найперше тримане були в арешті в Санчах, Горличах і в Яші. Пізніше привезено їх власне там, до Талерхоф. Вели там призначили 2 роки. Większość з них вже не виділа лице своїх родин, ані родинних сторін, помирали з голоду і на тиф. Наче нема великі мойня. Талерхоф був першим здарином, котрим запам'ятав. Був першим, але не останнім під час Першої світової війни. В тим часі, коли невинні люди були тримані десь під Альпами, на Ланковину прийшли нове нещастя. Зли іще раз дав зробити. Мій старший брат Василь не хотів вже до війська. І на осінь 14-го року забрали його десь на Балкани. Зато на початку 15-го прийшов до нас Руський фронт. Чи Валенковина сталася місцем великих боїв, з котрих найбільшим була битва під Горличами між 2 та 6 мая. Нашли ми ще в самій середині пекла. Гордиться діло, радуйся, родина, Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінка, благословенна очерева твоєго, покоронила і Христа, і Спаса, і Збавителя душем нашим. Австріяків кінчу, за півгодини був то наше. Що за наше? Що тебе сідує, Газапа? То наше, руське. Тільки землі мають, і що на нашу прийшли? Виду, сестричко, що я трохи тюком переробив на своє копито. Ти трофана не рушай. То він, а не ти, покутує за твою Росію. Як австрійська власть могла ще так помолити? На щастя, юж ще скінчила. І тепер будуть тут нові порядки, і буде ще нам дуже ліпше живо. Руско і руснаки з іного вдяча притягували. Може і так, але в часі війни ніхто не смотрить на таке річ. А вже напевно не вигране. Не забувай, що през довго року були з ми австрійськими підданими. Але то ще не скінчило. І тепер вернули з ми під опіку нашої мати Росії, сестричко. Не ті ще так бач. Бо ще не знати, як буде. Добре буде, ліпше, як було. Дай Боже, щоб не було гірше. Ого, маме гости. Русські жовніри то йдуть. Чекайте, ми поможемо. Просиме, заходьте, заходьте. Здравствуйте. Здравствуйте. Можна получить у вас кружку води? Ну, певні, панове жовніри. А може молока? Сестра не так давно доїла корову. Отже, я хочу. Я вже не приїду через 2 тижні. Руже щас, сестричко. Панове жовніри так довго не пили молока. Сідайте. Спасибо, но нам невозможно. У нас тепер служба.
A może dasz coś iste? Bo prawdzi w nas to jak wsiady, bida. Ale dla swoich przesiadasz to najdę. Daj im dasz to iste te doski. Gardłaty to ty się możesz, ale swoich też. Żałujesz kliwa chłodów, nie wiścia, oddam ty ciły. Nie trzeba. A kliwa nie żałuję nikomu. Ale nie lubię, jak się ktosy panu przez moje też. Pijte, chłopcie. Spasiba, chadziajcie. Na zdrowie, panowie żołnierze. Dobre? Aha. Oj, stosy mi się wyjdzie, że nie ma zaraz przekonali wasze kuchary. Ale my wam nie damy metry z głodu. Wy teper nie do swoima. Duże was. Nie twoje dzieło. Znam, że nie moje. I dobry was rozumiem. Wojskowa to je mycia świata ryć. Ale nie bijcie się nas. My tej samej winy stoimy i we sidu mamy podinu do waszej. Was można, no wy predatę. Jak predateli, panie żołnierzu? Przecież my na was czekamy. My tylko roki byli pod Austrią, no my se pamiętali, do jakiego premienia należymy. Lecz Ruski, Ukraińcy i Rusnaki to jedna nacja, jedna wira. Wiem, zły ludzie nasze wolochy na sobą posłaryły. To ciłe nasze nieszczęścia. Jedni takich Ukraińców i Rusnaków. Jest tylko wielki jeden ruski naród. A etot, to utwierdzając po drugomu, jest wydatelem, wrogom cała i całej matery Rosji. Wy pójdziecie pod ścianą, a wy pod wojenny sąd. Вы хорошо знаете, что вам нельзя водиться с шацким населением. Были голодны, пане офицера. Молчи. Вы лучше стеречи своей кожи. Но ваша судьба уже присуждена. Вы австрийские шпионы. Я не шпион, пане офицера. A w tym jak one dowiedzą, jak jeden wyszło na to ci. Ja Rusna, może wy warety odczynasz. U ciebie prikazał mączać. Twoja familia? Mapuch. Imię? Asapan. Jak długo robotajesz w Austrii? Powiedział już je. Ja słyszał i zraz gawor. W wojennej służbie był? Nie. Pokój? Austryjski. Wszystkie rusnaki w takie służyły. Znaczy, sledomatelno, że wszyscy rusnaki to predatel? Nie. Kurze nie. Jeśli by wy istidelno czuwali siebie ruskimi, ruskimi, tak dawy zdjęłaliby wszystko, żeby nie ty wrażą armię. Syn u ciebie jest? Nie. Skolko? Dwóch. Znaczy w armii. Na jaką frontie? Ja ciebie spraszywał na jaką frontie? Podozrywałeś to na ruską. Nie, na bałkański. Nie ciebie ja spraszywał. Na bałkański. Tak znaczy... On ubiwaje naszych bratów Sierbów. No, хорошо, że to nie ruskich soldatów. Ty już czytał ukaz generała Julia Boblińskiego? Nie. I co ty dał swoim ruskim bratom, na których tak długo kogo ждал. A! Jeszcze nic, ale wnetko dał korowu i pacza. Zginie z oznaczonym terminem. A po czemu już tak da? Bo kole... Tak da, nie ja do etowo już daj, patrz! Ja już совсем ubiedził się, że ty
винуват. И я что? Одно дело. Ты был очень интересный, сколько русских солдатов находится в этой деревне. Не, я лев. Ты был. И теперь я тебе скажу. Есть много, очень много. Русская армия есть могущественная, а предателей штрафуя смертью. Вывестить при хату и расстрел. Жену тоже, во двойку будет им приятно. Она есть твоя жена. Тогда кто это? Новидельница, а? Ні, то моя сестра, їй муж є старожопець. Хорошо. Значить, он москофіл? Свідерства? Сидоско, каж пану офіцерову лизо тропану. Письма! Хоцьки ти ще радуй, маєш четверо діти. Поздравляю меня мужа. У меня много признания моего терпения. Он настоящий русский патриот. А ты, сволочь, пойдешь с нами. Даруйте, пана офицера. Він не вине. Прошу вас. Привет нашему мужу. У меня много признания для его терпения. До свидания. Сафата, жандарми, генерал-губернатора Юрія Бобринського вивезли далеко до Росії. Пережив там обі революції і дочекався кінця війни. Але видно було, що перестала му ся подавати Росія. На початку 19-го року вибрався в дорогу на Луковину, але вже до неї не дійшов. Згинув десь на Україні під час війни домової. Перше, бо на осінь, докладні в листопаді 18-го року, скінчилася Перша світова війна. Досвідчила вона Базлен. Талергов, пам'ятаю чутки до Меска, тобто ж того режили, крестять чарну, повідаючи то слово. Але якось так дивніше стало, що найлегші любителі Линковини згнули з мапи Європи. Щоправда, на їх місці повстали ново. Угорщина, Австрія, Радянський Союз. Але Линковину
відділили одне і друге держави. Єдним з них є знову народжена Польща. Власні в її склад вошла Векшість Пленковина. Друга досталася Чехословаччині. І так Лемка іще раз зостали поділені. Але завтра то ще стало. Хотіли створити власну державу – Карпатську Русь. Мати, бо ще ще мене вистрашив. Ти ж ідуєш, гупоти. Чілком ти добрий в тій мундурі? Не жартуй. 5 років він думав о тім, щоб його то шмарити до себе. А няня то певні сидять в архолака. Його політиці бешідують. Вони люблять такі справи. Війна, революції в Росії. Думав, що австрійська тюрма їм не зашкодила. Ой, певні твої. Зараз ти дам свіжого масла. Юж ми ще зробило. Почекай ще хвилочку, Лемко вийде. Звідувалимся, що з няню. Няню. Що няню? Няню не жив. Бабліна півтора. Жив. Тепер і знам, чого сте не відписували на мої листи. На які листи? Пишу на м'єда. Зараз на початку, як і сам пишу на брат. Ще того самого дня ж не мати описав. А ранку віди не дочекались ми ще до Увески. Треба вже перестати доїти калину, бо... Вернувся. Василько, дякувати Богу, що вернув. Василь перезимував з нами, але жило нам ще щораз тяжче. І зато на початку 19-го року почав думати о дорозі до Америки. Але на весну зайшли нове. Не як не привиджене здалі. Олег, принес кутрав. Хвіра, перше на правому столиці. Перестан, то свідурка. Здавало ся ти. То з моєго товчиня сьогодні була. Направду, то свідурка, двоїте. Дай Боже, добрий вечір. Добрий вечір. Рада Василя Кощака. На селі повідали мені, що ти мешка. Мешка. Але воно є. Недобрий. А коли буде? То залежи. Ви для нього? Ой, пробачте. Не представуєм ся. Я їм Петро. Петро Гуханич. Барс мій. Що ви робите? Нич. Хотілим їм почувати вас в руку. Прошу. Не треба. Єсть брудна. О, саме видите. Єслим омучена. Чудовий запах свіжого тіста. Ви печете хліб? Є. Ви до Василя? Є. Я тут приїздом і подумаємо си, що добре би було й до нього вступити. А
Ви то певні його старша сестра Анна? А от кого знати? Byłem z Wasylem na froncie przez 4 długie roky. Czasami byli spokojniejsze chwili, o czym się trzeba by się dbać. Opowiadał mi o czuć swojej rodzinie. A że o was opowiadał mi najwece, to imię zapamiętał. Będzie, że nerem imię jest garde. Dyrektor z was? Zachodni, pójdę po niego. Nigdzie nie pójdziesz. Stary ci zrobił? Pełni. Tady nie zrobił. Dziły się ruszę. Dziękuję, że się daje nabrał go. Перша класа робота. А не повідав я? Нича, ти не стана, ти ще прибіж два чваки. Коли не є юж де? Поглядай, все як із місце ще найде. Ой, до певні баси. Петро? Як видиш? Ну, то тепер хіба ми можу піти по тоді дивла. Отвар однієм в тих сторонах. Та я все подумав, що добре би було і до тебе ступити. To bardzo miło, że o mnie pamiętasz. Ale powiedz, co ty tu naprawdę robisz? Że ci mali się wrócić do Prahy na studia. Co tam studia? Teper są dużo ważniejsze rzeczy jak studiowania rzymskiego prawa. Chcę z tobą pobysić łaty, ale lepiej 4 oczy. To się tu śmiło. Moja sestra znaje tematy jazyk za zubami. Wierzę. Ale o liczy, z którym tu piszą, nie może znać za dużo ludzi. Rozumiem. Ancio, kim ją dawuj ty powiedzieć, że mama posledzie jest przyszła do nich zostajemy? Nie? A to ciekawe. Bo mi nie kazali ruszać się na krok schyży. I pyruła ty chliba. Chyba, że ty to zrobisz za mnie. Nie, ja go zaraz pripeczu. I przebudę, jak my sobie pidemy. Naprawdę można iść do wierzyty? Jak mi? Dobry, no to słuchajcie. Ja nie słucham. Mnie to nie interesuje. Motta jej jaka honorowa. Siedluj. Jedu z Piaszowa. Nasi bracia z Osołaczyny chcą stworzyć niezależną ruską державу. Ruś Karpacką. Możliwe. Możliwe, możliwe. W tamtym tygodniu stworzono niezależną Karpato-Ruską Radę. Jej głową jest deputowany do ugorskiego parlamentu dr Adam Beske. W tamtym tygodniu pojechał też do Paryża, gdzie teraz tworzony jest nowy podział Europy. I teraz nasz czas. Musimy się organizować, żeby poparli to dzieło. Musimy mati swoją державу. A Polska? Trecimy teraz należymy do Polski. Ona wyczytuje prawdę. Polaki na pewno się nie zgodzą. Nie muszę. Teraz wszystko w rękach Francji, Wielkiej Brytanii i Ameryki. One są nam przychylne. Ale musimy im wskazać, że chcemy tej державy. Od stanu przeciwny są i Polska, i Czosłaczyna. A jednak się protywdają. Nie, ale nic nam nie zrobią, kiedy postawimy ich przed faktem. Lem, musimy się spieszyć, bo ich policja już zaczyna nas szydzić. Mamy nie aż twory na Słowakach. Dziękuję Bogu, udało mi się wteć. Ale tu, na polskiej stronie, ciszne jest bezpiecznie. To zostaw w nas. Do nas wszoła polska policja nie zażera. Дякую. Бардзо вам дякую. Не буду довго сидів. 4-5 днів гора тиждень. Зав'яжемо кружок і піду далі. Поможеш мені? Спробую. От ще повісти не маєш віри, що нам ще тут поведе. Ти все єсть був малої віри. От чого зачнемо? Зачнемо? Найліпше від позбирання відповідних людей. На кілько таких можна рахувати в вашому серці? Двоє вже маєш. Думав, що ще пару ще знайде. Ale się nie naszło. Ludzie w naszym seli, jak w drugich sełach, nie mieszali się do polityki. W niektórych sełach, takich jak Florynka, powstały Olimpijskie Republiki. Był też
і Уріат, головом котрого був Ярослав Качмарчик. Але швидко то не існувало довго. Зостало зліквідувано на початку 19-го року. Головних його членів польські власті арештували. Ніч дивного, вже почали ми ще раз барже бояти. А найбарже Анна і Василь Опетра. По тижньові лишив нас, вишідуючи, що йде далі на схід. Але після пару днів припав так Анні до серця, що прощала його як свого нареченого. Пізніше він присилав їй лист з кожного місця, де ще знаходив. На початку 20-го року місти перестали приходити. Анна щораз барже ще трапила і постановила його знайти. Аж останній лист був з Санока, то там разом з Василем хотіла поїхати. Що маєте на річ? А тепер помольтеся і те з Богом, бо так багато мусите. Ой, мамо, ви за своє. Добрі знати, що так треба. Штефан, доле посла, хто там до нас іде? Дінь добрий, гощане. Добрий день, пане. Cóż to? Wybieramy się w drogę? A dokąd to, jeśli wolno spytać? Do Gorlic, na jarmark. Do Gorlic, na jarmark. Jeszcze o tej porze. A jeżeli pamięć nie myli, to jarmarki w Gorlicach odbywają się w czwartki. Czyż nie? Ale... Żadnego ale! Godna kobieta. Dokąd się wybierałeś? Nigdy, pana. To ładnie. Zrobię siedzieć w domu. A ty? Ty oczywiście także. Nigdy się wybiera. Co? Ni pane. Tak też myślałem. A który z was jest basem? To ja, pan. Bardzo miło mi wreszcie cię poznać. Dużo słyszałem o tobie. Ty też od kogo? Myślę, pan. Widzę, że jesteś dobrze wychowany i dlatego powiem ci. Od Piotra Guchanycza. Oczywiście ty go nie znasz, prawda? Nie, pana. Ciekawe. Bo on ciebie zna. I to dobrze. Mało tego, miał cię na liście zwolenników Stworzenia Niepodległej Łękowskiej Republiki. Co ty na to? Nie dziwne, czy one zależy Mękiewski drżał. Pan? Tacy jak Guchanycz znają się na robocie. Długo musieliśmy go przekonywać, że powiedział wszystko, co nas interesuje. Ale w końcu nam się to udało. Teraz siedzi sobie grzecznie w więzieniu w Jaśle i czeka na proces. Też tam się znajdziesz? Jesteś aresztowany! Win panem nie win. Win pre 4 roky pojechał za Polską. W legionach? Jako w legionach. Panem. Wprost i austryjski piechoci.
To się teraz nie liczy. Wyprowadź go! Wyślę go! Je, mi brat był zwolennikiem niezależnej ruskiej derżawy, ale lem na papery. To ja chodziłam jej tworzyć. To ja agituałam. To ja, kiedy jestem bliską współpracownicą Petra Buchanycza. To ładnie, że pani broni brata. Nikogo nie bronił. Wysiduję lem jak było. Wierzę. Sprawdzimy wszystko, co pani powiedziała. Tak dla zwykłej formalności. Wyprowadzić! Powtarzam. Mój brat nie ma z tym nic wspólnego. Wierzę. Wyprowadzić. Oboje! No trzeba, mamo. Weź! Skoro matka prosi. Wyprowadzić! Naiwniłem kobiet. Sądziliście, że Zachód da wam niepodległą ojczyznę. A nie. O nią trzeba się pić, tak by, Polacy. Walczyliśmy o nią przez długie 123 lata i dalej walczymy. Bronią. Nawet co? Sądziliście, że wystarczy wysłać do Paryża delegację i utworzyć kilka nic nie znaczących republik? To za mało! Stanowczo za mało! I dlatego na konferencji w Wersalu zapadła taka decyzja, jaka zapaść mogła i zapaść powinna. Nie będzie żadnej Rusi Karpackiej. A tereny określone mianem Lemkowyny należą do Polski. I dlatego nie ma tu już Łemków. Są tylko obywatele polscy pochodzenia łemkowskiego. Zapamiętajcie sobie raz na zawsze. Jesteście polskim zagubionym. Amen. Słowa złoho spełniły się. Polski własny zaczary prowadzony na Lemkowymi swoich powiarkach. Choć trzeba szczerze poisty, że łajniejsze traktuały Lemki, jak dajmy na to, Ukraińcy. Własina nie trzymano do okopu areści, bo pustili Odesy po tygodniu. Anno jeszcze prócz. Zatrzymała się w naszej dalszej rodzinie koło Jasła i tam czekała na Petra. A jego wypustili desy po miesiącu. Na osień 21 roku Anna i Petro pożeniły się. Zamieszkali nas, ale żyło się im bardzo ciężko. Petro, syn nauczyciela, który tak jak i moi niania zginął podczas winy, nie bardzo sobie radził z tym ciężkim życiem na Lemkowie. Skończył szkołę, chodził wczyty w naszym selu, ale polskie własne nie dopuściły go. Był niepewny politycznie. Kiedy bida zaczęła coraz bardziej dokuczaty, postanowił, że razem ze mną wyjechają do Ameryki. Skorzystał z tego łasy i chciał pojechać razem z nim. Nie zgadzam się. Wesna idę, pole trzeba obrobić. Stefan obrobi. Ty tu gadza, ty ze mną obrobi. Zostań, Wasylko. Najdę sobie w kińcy dziłku. Ożeni się, żeną tobie będę lekszy, budeś widział. Lekszy? Na tym kawałczyku ziemi? Mamo, rodzina nasza jest wielka i każdy dostanie tylko, co kid napłakał. Ja nie chcę swojej czasty.
Proszę dziś. Prawda, Petre? Nie spotykam się. To was miło, że z was taki dobry ludzie. Ale dziś to nic dużo nie daje. Mamo, pójdę za mną i Petrem do Ameryki. Zarobię tam taku z grosza, później jeszcze wernę się, kupię taku gazdziłku, ożenię się, pomożę Stefanowi Marysi stanąć na nogi. Proszę was, chodźcie się. Boję się o tebe. Mam przeczucie, że stanę się ty dasz to zło. Nie jechaj. Oj, mamo, to ty wasze przeczucia są straszne. Proszę was. Pobłogosławcie mnie na drogę. Bo troje będzie nam weselsze. Jechaj z Bogiem, synu, i wertaj szczęśliwy. Wrócisz, moje dzieci. I uważajcie na sobie. Васил робив на будові вежовця, призначили два місяці. Впав з уштування з 30 метрів. Два дні пізніше меч подав. Мама багато то переживала. Цілими днями сиділи в комори, самі і плакали. Не могли си дарувати, вже згодилися на його виїзд. Наше життя поправилося, коли Анна і Петро почали писувати нам по пару доларів. Видно було, що жилося їм не найгірше, а тільки добре, що обіцяли навіть приїхати на моє весілля. Пізні оказія до одвидин. Але час до женячки був уж найбільший. Мав уж їм хто один, 26 років, а як парубок має тут роки, то повинен уж думати о своїй родині. Бо пошто злікати кару, котра й так кожному парубкові все належить. Я свою кару знав. Мала імено Олена, мешкала зараз по-сусідськи. І певні зато не звертаєм на ню більшої уваги. Але з часом надробуєм заливості. І на Великдень 24-го року відбулося наше весілля. Було воно тихе і убоге. Пам'ять по Василю була за вас боляча. Але за то правдиве олімпійське весілля відбулося 3 роки пізніше, коли замуж виходила моя сестра Марися. Був уже хто ти щасливим віччям. Рівно рік, а не пів, як то часто дески має місце, родила нам ся дівка. Дали сме їм на імено Параска, на пам'ять Олену і бабу. 2 роки пізніше родив нам ся перший син Осип, а в марці 28-го другий папа. Горіла, горіла, прийняв дівчина сім.
дівчата, дівчата. Замість сидіти в хлежу і дерти старе пір'я, ліпше бисте пішли до корчми погуляти. Там парибці сидять самі, п'ють з нудів і іще жодовий кабзу набивають. Ти, пельміті, що там вертаєш? Моя ти крива підпоро. Згадва, Зеленко, женко моя найкраща. Престань, Шадерці, бо іще Павла обудиш. Смотри го, випив флашку і стругати героя. Лен п'ю квадерки. Раз на рік можу. Може ні? Можеш, можеш, Лемся так не веде. Робач, задумай. Але так ще не ховайте по кутах, бо вас ніякий паробок не возне і будете старими дівками. Штефан, дай їм покій. Судище молоди і дос маю часу до того меду. Молоди, не молоди. Коли змусять ще віддати, Господ на ній, єдна краща од другої. А чули сте, як то дівки мужа вибирають? Ні. То я вам повім. Як дівка має 20 років, то ще звідує і ношив. Як він є? Чи молодий, чи гарний? А як має 25, то ще звідує вже ношив. Чисто і то. Ким він є? Чи богатий, що він має? А як уже мине 30, то ще звідує лем о єдно. Де він є? А тут моя Зеленко, звідуваючи ще ото-то, друє. Тіша, же єм ця хтіла, бо певні до гнезки був би спарівчив. Ой, не знам, чи би мі ще до то удало, за бар стягозня до церкви. Як? Що си ти ще помішало? Або є звиклю за дуже. Ані єдно, ані друге. Добре знам, що тобі сідую. І зараз ти удоволений. Як день дзеска мам? Четвер. Тоді ж, а як і місяць? Пречі 20 квітня. А що було 20 квітня 5 років тому? О, свята мати! Наша весіла посмот на сметєм оним забила. А я ні. Запри очі. А по що? Зараз будеш виділа. О, Боже! Як ти красний! Я чую ти! Тост, а люди смотрять! Найсмотрять! Тост! А ви, дівчата, ті, що си достанете? А що ти ще роздумав? Зараз буде звиділа. Ходьте, парибці. А ти мила, що здумала. Геть сой вечір, зо мном спала. То та єдна, то та єдна думка моя, же ти не мія, не твоя душка моя. Чого же ща повнівала? Забудь, мила, то гнівання. Бо то було прощання, бо то було прощання, душко моя. От ти думав, серце болить. Хто на твоє, любов ділить? Моя любов зна тебе, моя любов зна тебе, не готкумом прийде до мене, душко моя. Дай Боже, добрий вечір, Канстиньо. І ви як ще мати, дівчатка? Добрий вечір, маню. Що си останньо обходиш нашу хижу? А Марися ж де? Пристань, прошу, зупруть мене. На дворі студено, перестудиш ся. Ти й добрий. Може вмру. Моя братова напевно ще з того втішить. Вона вже не може ще дочекати, коли піду в кінці з тої хижі. Не трапся. Винесу ще з ній дуже прут, як собі дума. Що ти бешідуєш, Марисю? Спрятіся, ніхто оттам не вигання. Я тим жартувала, пробач. Не циган, я добрий знав, що ти забадзав. Цілий час повстане, що з нас тут задуже. На того буде менше, о мене. Піду хет, хоч на службу, але піду. А впевно, що підеш, але не хет. Лен до мене, і не на службу.
Лем за Газденю. Ну, я б лем будеш мене хотіла. Беле, Ваню! Піде зданя. Що ти робиш, так? Прошу тебе, ну не смотря. Ну і ще смотря, то саме свої, ну то як? Ні, то значить не знам. Зрештом, це не залежить від мене. Треба до згоди мами, брата. Я ще згадям. Давно він не був на весіллю. То будеш! Дякую ти і запрошую вас швидки. Ну, може бути. Де поділась погарик? Є з коморі принести? Ні, найнаразі там остане, але витримав, бо може буде потрібно. Дай Боже. Давно знаєш, ясіща, мушу го перевинути. Як була потрібна, то закличте. Дамо собі раду, ти займешся дитину. Ідуть, старий Вархолад і Гвебер. Ну, Машка сиджав за свата. Іди до комори і чекайте, закличте. Заходьте, заходьте. Дай Боже добре здоров'я. Дай Боже і вам. А що ви за люди? Та мої ноші і купці. Коли я не мам ніде на продаж? Як то не мати? А ярівку? Те там, мами, що си такого на продаж? Ваша ярівка, мамо, ваша воля. Най вам буде, мам на продаж ярівку, сідайте, будемо ще торгувати. А то-то, щоби ще нам добре торгував. Стефан, ти тут газда та наливай. Він тут газда, але лем от розливання. А торгуватися, то мусите зо мною. Не треба мі, кумчо, о тим припоминати. Уж я добре знав, хто тут найважніше. Якби Трофан жив, з ним би ми ще торгували. А так то з вами прийдеться добре сідувати. Ваше здоров'я, кумчо. А зараз ви, кумчо, прийде. Міцна, чи я то робота? Няньола, але я му їм помагав. А що іще знаєш робити? Швидко. То значить мич або правий мич. Але не трапся, швидко воду від того зачинає. Пофольгуйте, кускумчо, бо іще ще хлопець перестрашив. Ліпше, як вернемо до торгу, то як буде з явівком? А що ма бути? Стої стайний румега. Продати? Продам, а може не продам. Залежить дуже дати. Ну а дуже хочете? Є молода, робіта. А і красоти і тіж не бракує. Не дивота, на матір ще подала. Добрий хліб. Маріся пекла. Робітна дівка, і дорога. Вір'ю, а що за ню хочете? Запис на півґрунта. Того за потоком штогованню має достати одвіччя. Нич не опустите. Можемо ще поторгувати. Я ще згаджам. Марисі не буде за мною йти. Буде мала швидко, що буду міг їй дати. І кінчимо їй щодо торгування. Помаленьку, хлопче, помаленьку. І що ми ще не добесідували. І не мішайся, як старше бесідує. Пробачте. Так то вже є з кумчо, з тими молодими. Нарване то, але й гонорове. Згаджаємо ще на вашу ціну. Але що ви нам дати на мотузок? Дещо ще найде, хоч не буде того дуже, бо дівка півсирота, але голу і босу я тіж не пушту. Достане скриню з парадним одінням, перину і два заголовки, постіль, явілку і таку з дерева на будову нової хижи. А я до рока сплачу тот кавалець ґрунта, котрий належить ще Мариші понянь. Краще дякую, але не треба. Вам тісут потрібні гроші. Будем ще чілком до та хижа завалити. А не весь і думаємо, кумчо, що то гонорове парозок.
Oj, udał wam się, dziadziu, udał. Ale nie znam, co jeszcze bude moim dziadom. Jak to? Preć już myśla do wysiduwały. Teper on to prepyty i można sprawiać ty zaruczenia. Moż myśla do wysiduwały, ale nie znam, co na to Marysia. Zgody cia. Zresztą, co ona ma do wysiduwania? Wola materii świata ryż. Niby tak. Ale ja swoje woli dziewczynę wytłatę nie mogę. Najsama wodę. Marysiu, polechę do nas dzietyną. Słucham was, mamo. Kumbar Kolak i mitro Bibli przyszli prosić, żeby została panią żoną. Ja się zgadzam, ale ostatnie słowo należy do tego. Nie znam. Muszę się jeszcze namyślić. Marysiu, preci obiecała. Dobry, jak ni to ni, prosy ty cię nie budu. Ho, smutny ho, jaki honorowy. A nie na się namysły ty, a jak bym powiła ni? Lem spryguj. Pod te leheru. Zaśpiewamy sobie dalsze. Powiedz mi, Marysiu, powiedz mi, na razie najwoli. W tej chyży obudnicie jedna. A bo mi tu źli? Robisz to chodzu. Chodzu do chodzu. I nie muszę się przed nikim spowiadać. No i po co mi musz? Jak to? To ty zaspletesz, Marysiu. Odmawić wyrazu. Pidę sama nie czyni. Pidu? Nie pidu? Pidu? Nepidu. Pidu. Nepidu. Pidu. Ale jak mi tu teper na kolinach, przed obrazem matery polu przysiągniesz, mi będę szanowaty aż do smerty. Myślisz, to tu obietnicę dostaniesz w cerkwi? Znam, ale i chodzę tu już teper. Kole to nie pasuje, to grich. Jaki tam grich na naszku? Jak chodzę prysiady, to będę jej mała. Maty Boża, prysicham, że to tu diłku wodolubował i szanował aż do smerty. I tak, jak łaty Bogu, dobyliśmy torbu. Wasze zdrowia, młodeńcy. Bądźcie zdrowe na naszku. Na zgodu, Marysiu. Tydzień po sprosinach odbyli się zaruczyny, na których ustaleno, że Wesila odbude się zaraz po Petry i Pauli, jak tiż i toto, że młodziata będą mieszkać razem z nami, po klałaniu z nianiem nie wystawiać nowej chyży. W połowie czerwca odbyli się ostatnie przygotowania. A kiedy już wszystko było gotowe, ten pierwszy odbyła się dobra nycz. Joj, mi palec! Zbyłaś swój trisku? Je! To po co się tak ponarlasz? Muszę, nawet w krótkim czasie. Za to daj sobie poki z pradanią. I tak zabrudzę.
A jak pidusz, to ja popijaczę. Nie trzeba, sama to zrobię, bo ty będziesz mi czukała. Ale czoło się tak nie lubię. Jesieś widać, ja nic do niej nie mam. To pewnie dziewczęta. Ona to może jeszcze z nim trzyma? Chodźmy z kim trzyma. Będzie dobry wieczór. Daj Boże wam, dziewczęta, siadajcie. Co zrywa ten wielki Marysiu? Mam, że dosiad budę dos. Zaśpiewaj te dasz to dziewczęta. Wiecie, że jest dobra nycz, a nie hostyna pomyl. Kole nie znamy od czego zaczaty. Nie znate? To nie hardi, dziewczata, nie hardi. W mene na dobru nic tak się śpiewało. Schodzajte się nam, dziewczata, schodzajte się nam, dziewczata, składajte nam barwinoczok, na tot oleny winoczok. Składajte nam barwinoczok, na tot oleny winoczok. A to znamy, znamy. Wysiano winoczko łodką, wysiano winoczko łodką. To dziewczata, to na zdrowia i bogactwo młodych. Oj, dziękuję ty, Ole. Ostrożnie, bo połamletę. A ciły litry mam go na poni i szkoda by było, żeby nie dziś dał swojego preznaczenia. O co znałaś, że ja? Jak w chyży jest dziwka, koło kotroj krucia cia palici, to wse można się spodziewać wysila. No i od zarandu też kazdynią. Jaka tam z niej kazdynia? Koli nie zna dobre, ani chleba w pecze. Nawczyć się, ja dziś mam z tym straplinia, choć już robił to do 5 roku. Światy słowa, światy słowa. Co ty tam za zmroczesz? Ja? Nic, nic. Liczę jak sobie pidu. Nie traf się, Marysiu. Z czasem nawczyć się wszystko. Fajnie, tu respondisz. Chudowa byś tu jelem raz do roka. Chodź czasami nie warta. Prawda, dziewczata? Prawda. Nie staraj się, Marysia, nie znasz lipeczy na pecze. Ty wanio do spomycze, pleczy na pecze. Ty wanio do spomycze, pleczy. Nie staraj się, Marysia, nie znasz lipeczy na pecze. Kiedyby znał, że to wolny śpiłatę. Pewnie by się śmiją, że ci to nam śpiłanka. Ale rodyna to już nie śpiłanka, gdy ty... Znam, mamo. Nic nie znasz, ani ty, ani ja. Lem jeden Bóg znaje. I żyję tą nadzieją, że będę o tobie pamiętać. Była z najmłodsza, ale i ty mnie nalysisz. Proszę, teraz się budu mieszkała z mamy, mamo. To już nie to to samo. Od zaraz będę żyła swoim życiem. Budeš mała muža, s časom svojim dítě, tvý divoči švíduš sa dneska kýč. Znám, mamo, oj, znám. Oj, verša mi, verša, mi zelený verša.
Оце біде як користи. Наробиться чоловік як сома рухати. Жида на ліхвярський процент ще запожичити. Недоїзд, недоступ. А швидко нам про то, щоб задоволити весільників. Ти уколем, вже ніколи муся то не удає. Бо все ще найде якийсь фраз, котрий буде незадоволений. Або то і джиня не таке, або то палюнки замало, або молоді за старий, або молодича за молода, або вдаку зіграли. Бог єдин знає, що іще. Ліпше би було ніяк тих вишів не робити. Ба, допіро би тя взяли на язик. Же скупий, же хитрий. Вже по інших весілях ходить, а своїй родині не робить. Ех, шкода бесідувати. І так жлі, і там недобре. Аж ні дивні, що весіля Мариші і Ваня наші сельські кумчі не взяли на язик. Видно, що не було воно аж таке планне. Горіла сосна. Коли то було?
А то є мій Петро. Мило мі тя нарешті познати. Дуже єм чула о тобі. Як от Штефана, добра ма. Не вірю, до внеска не можуть мі забити, вже їм їх дівку і сина аж до гамарики витягну. Юж ти пробачили і напевно сях тішат, коли вас дізря. Пале, а де мама? Полетіли десь по сусіда. Що ти має вернути? Мамію! Петрощу, як то краще листя. Осторожні, бо на дешті подусиш. І будеш мала двоє гості менше на весіллю. Не знать, я ці нажисти запроси. Запрашам, певні, що запрашам. Не достали сте моєго листу? Достали. Але не було в ним ані слова о запрошення. Пробачте, не вірила, що прийдете. Чудово, що сте тут. Зроблю вам дашки добрий. А от треба було дати знати, то виїхав бим по вас до Яшва або до Горлиць. Хотіли сме зробити вам несподіванку. Так нам було прикро, що не могли сме приїхати на твоє і Олени вешіва. Але обіцювали сме си, що Маришіно юж не опустиме, навезме. Надовго? Може бути, що і на все. Там, в Америці, така сама біда, як і тут в нас. Кризис. Ну, читаємо тим в газеті. Дай нам, Боже, такий кризис. Будемо те хвалити до кінця наших днів. Зазначи нас, безбожнику. Що за недобрий хлопця з нього зробив, та не мати поняття. Ніч лемби газету читав і філозофував. Поняння му то остало. Мама і тут. До комори. То що? Робимо мамі несподівано. А ви що то так стоїте, як прицепи на пусті? Цигані вже п'я тисяча не готова? Що собі гості подбають, коли ти не взяти під ваням? Жийте тут у мене. Мама, гості, мамо. Гості? А де вони? А в комори? Каштеша. Ти тільки вайдя. Мамо! І ти не цікрила, гавгана. О, мати, дуча! Веселі буде ще поздравляти. Дівчата, помогте! Всюдки на свої місця. І спірте, то ти купи, бо це їх не дай Боже молоді на собі. А ми що будемо робити? Я поможу Олені. А ти часи купи не перешкався. Ой, ні, не буде нам того щодня. Для тебе кіже робота. Треба є нам пара. Приберемся за чертівку. Пале, Штефа! Я є за того пале. Я попорчай, то опорчай. Ти допоможе, то приберчай. Чекай, аж я закричу. Що? Здалека з неприйдали, коніся на полу пали, потрібні на ручнички. Позирати конички, потрібні на ручнички. Позирати конички, я зникати можу пали, дівчат росте вичувати, спиранем до сава. Нам? То значить кому? Ну нам! Ага, розумію. А що сте за люди? О, ви добрі люди! Пусте же нас, пусте або нам, отворте Божа подіване, то ще буде, даме Божа подіване, то ще буде, даме. А от як сте прийшли? От подвір'я! То чути, але з якого сте села? О, ми з такого села, вера Боже, де кози кують і риби граблями мають. О, то ви свої і добрі люди, то ми так їх пустиме. Береме, мамку, пана, мого, того, а ці вийме, мати, дівчата. І родино,
Заклася Люберинек далеку дорогу, сядьме на хвилю за стіл. Прошу, сідайте. На ходьте. Собі в комори, беде тушками до шлюбу ша рихтує. Але коли так вас просите, то зараз їй вам вкажеме. Але не знам цієї познати, бо з неї зараз красавича така, що гей! Тота? Чи не тота? Не тота! Наша краща! Але ми й тоту возьмеме, бо міцна то буде добрий чи помилувати. То може, тота є ваша. Ой, не тота, не тота, пані вода, не тота. Але ми є приймаме і готові є даме. Але ми є приймаме і готові є даме. То може, тота є ваша. Ой, не тота, не тота, пані вода, не тота. Але ми їй приймаме і готові їй даме. Але ми їй приймаме і готові їй даме. Тота то уж напевно є ваша. Ой, не тота, не тота, пані вода, не тота. Jest jeszcze jeden, ale to jak kisa czarownicza. Nejs jak pitkulo, bez zubiu i na prawym oczy bil. Lipsze naj tam w pomorze zostanie. Ni, nie kisz kazany! Sami ste toho chcieli. To złota! My do tu bereme! To jej berte. Dali ste nam, dali maliczko, żeby łatwe te nam, dajte i noczki. Zelenie, a te terma, dajte i noczki. Oh!
час вибиратися далеку дорогу, але перше помолимося Богу. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, іже єси на небесі, та святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі, хліб наш насушний, та дай нам днеш, і остави нам довги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас од лукавого. Господь Бог створив першого чоловіка і дав му імено Адам. Лен прутко зрозумів, що одному є смутно, а й жити тяжко. Змилувався Бог над Адамом і коли тот спав, вийняв му єдно ребро і створив з нього Єву, його товаришку і помічницю в житті. От того часу люди добираються в пари, щоб жити гідно і чесно і виховувати свої діти. Ваш Ваню хоче жити по-божому і вибрав собі Марішу на дальшу дорогу життя. Тепер хоче її завести до церкви і там просити Бога у ласку. Раз, Диньо, виховали сте дівку, боронили сте її від того злого, тепер вона сподобалася Ваньові і він її бере під свою опіку. Заклятося стане, Мариша просить вас відпусти її швидко. Грайте гудоки різко, Маріша, Мариш, близько, благословте свої діти. Перекстиня, мамо, праворучко, на крижною ж останній раз на мілино смотриш, мою ж останній раз на мілино смотриш. Благословте мене, мамо. Я тебе благословив, Бог на тебе благословив. Я тебе благословив, Бог на тебе благословив. І ви не поблагословите мене. Я тебе благословив, на тебе Бог благословив. Я тебе благословив, на тебе Бог благословив. Миші вас, сина, Боже, що я не збудеш, я ти повідав, Боже, Боже, ти будеш, я ти повідав, Боже, Боже, ти будеш. Дякую ти, Боже, і своєї мамці, що я сіві ночом юж лишу це повці, що я сіві ночом юж лишу це повці. Тиші чарові, наше чує тиші, Yeah.
сідати до стола. Своїм дітям. Чуткого доброго, мої дорогенькі! Але найбуде по твоєму. Жіждаш то? Ні. Бо по-перше, не голоден їм, а по-друге, виду, що сам не маю мати. На тебе ще іще найдеш то. Рашні дякую, але не голоден. А що є таке їв, Амброз? Як що? Амрозовий гуляш. Амрозовий гуляш? Що то таке? Моє найліпше їдження. На весілля тіща надає. А як ще робить то твій гуля? Адже так. Треба зварити в горці води, шмарити з 5 руль, зо 4 бандури, зо 3 бульби, зо 4 комбелі, а й зо жменю картопля. То-то швидко посолити, одягнути, і гуляш готовий. Прошу. Найдя фразу з тим твоїм гуляшем, жіть його собі сам. Причим уж їм повідав, що їм гоїм. А ви як не хочете, просити вас не думам. Але послухайте мого казання, грішники. За Сина, Святого Духа. Амінь.